Привіт, друзі. Вирішив сьогодні зняти про машину радянського виробництва, тому що в мене особисто жодного відео немає про радянські з радянськими машинами, хоча я їх багато кручу майже кожен день. От. Але переважно робив відео про ті машинки, які продавав. От. В даному випадку машинка на ремонті. От, ну, так, дещо поділюся своїми враженнями. От, ця машина, якщо дивитись на інструкцію, роздрукована 79-го року, педаль 79-го року. Ну, будемо висновок робити, що десь в тих роках, наприклад, ось там була ось лампочка, яка перегоріла трошки пізніше, 81-го року. Ну, уявімо собі роки, це ну, практично моя ровесниця. От. Ця машина, 142-га подолка, вона як, схожа дуже на чайку 142. Вони практично конструктивно одна і та сама машина. Ось. Трошки якби вони відрізняються між собою. Ось, не знаю чим, можливо, якщо брати вникати, можливо, ця мала ще чугунну основу, тобто це алюмінієвий блисково низ, можливо, ця частина в неї чугунна. От, хо-хо-хо, можна попробувати. Десь тут в мене був магнітик. Ні. Не хоче. Значить, це алюміній. І це алюміній. Ну, якщо брати серед цих двох, наприклад, моделей, чайки подолки 142, то все-таки подолка, ну, трошки вона, якби, краще зроблена. Вона, ну, передусім, це стосується натягу верхньої нитки, сам вузол. Він, якщо вникати в роботу його в чайці, саме тіло зроблено з пластмаси. Тобто оця частина, ось вона тут металічна, а тут вона, а в чайці вона пластмасова. І коли гвинт закручується з боку, він якби в'їдається в пластмасу, і потім з часом пластмаса худає. Тобто прогинається, і натяг постійно норовить випасти на ходу. От, в чайці більш стрімка різьба, вона знову ж таки, якщо цей гвинт можна крутити оборотами, він якби дуже схожий на старшу подолку подоль 2М. От, вона може крутитися багатьма оборотами і регулюватись більш повніше відносно того, як регулюється на чайці. От, в цьому її якби краще. Вона краще чуть-чуть за подолка за чайку. От, але враховуючи взагалі, не знаю, виробництво цього підприємства, яке існувало, по-моєму, до 96-го року він працював, потім його, як і все інше, закрили. Ось. Ну, давайте послухаємо. Взагалі, от якщо брати цю машину, тут я би сказав, що цю машину єдине, що цінне, це тільки електропривід, який навіть досі його можна купити в нас на Україні, можна купити його приблизно десь біля 85 доларів, пропонує одеський 7 кілометр. От. Зовсім нові приводи. От. І він стає на будь-яку машину практично з зовнішнім кріпленням двигуна. От. Але сама машина, ну, мені не подобається, чесно кажучи, вона конструктивно дуже така сира. Не знаю, хтось, можливо, за неї, ну, як їх виготовляли, я думаю, як і все для в Союзі виготовляли для потреб людей, ну, на дуже низькому рівні. Тобто це ну, давайте послухаємо її, просто послухаємо, як вона горить. І це вже якби після наладки, тобто це підігнені всі люфти, забрані там до мінімального, тобто вона
Я не знаю, ну от я не знаю, чесно кажучи, як на ній от з таким шумом можна працювати. Можна, справді, можна, але річ, у мене нема слів. Практично запускав, перезапускав, вузол намотки не працював, я його розробляв. Навіть саме от махове колесо. Послухайте, як воно гудить просто саме по собі. То воно навіть трошки ексцентрично крутиться, тобто воно так має такий, таку якби вібрацію. І навіть змащено все одно воно шумить. Не знаю, сказати, що це якби такий, знаєте, танк, який може шити все, вона дуже капризна. Це вибаглива машина, яка, ой, яка любить, я не знаю. Так, мені магнітик причепився, збираються всі. Оця машина взагалі не то, що вона любить людину, яка буде постійно лазити в неї. Оця машина це, оскільки їх багато є в людей, які хочуть на них шити, наприклад, то тоді собі ця машина практично не шила. Тобто на ній практично не шили, це вказує саме ігольна пластина. От якщо, якщо зняти і подивитися, як вона просто новенька. Ну, взагалі візуально видно, що збережена дуже гарно. Ось бачите, яка чиста вона. Тобто не видно жодної, ну практично там деякі риски видно так, що кілька голок загнулося. Не знаю, навіть от подивитися на те, як виконали ігольну пластину, як вирубали центральний прийом і такі якби внутрішнє оце віконечко, воно оці от перемички чомусь направлені всередину, якось зігнуті всередину, тобто під час удару вибивання цього отвору на пресі, або вони були тупі, або що, і вони чуть якби нагнули всередину. Ну, взагалі шумний саме, от саме нижній перехід шестерень на 90 градусів, ці дві шестерні, от саме поєднання цих двох шестерень, якраз в них і вся проблема. Тобто машини, не знаю, більшість машин, які я взагалі роблю, дуже рідко вдається, що можна там підігнати, ну, дуже близько, якось без люфтів. Ось. Ось так знімається ця деталь. Тобто вилочка припіднімається, ось воно видно, що вона потім за цеп заходить, припіднімається і можна оцю якби шайбу, підкову, можна зняти її і витягнути човник. От послухати, можна послухати, як вона, ай, це була голка. Добре. Ну, взагалі, якщо слухати от цю, як речить от саме шестерня. Хоча люфти тут є, невеличкі люфти присутні, вони без них. Але саме цікаве, що люфти, тут, наприклад, великий люфт, ну, не знаю, там, з міліметру він собі, правильно? То по руху навколо люфт менше, менше, і аж от десь отут він, наприклад, дуже маленький стає, десь там в одному місці він стає мінімальним. От, можна ще чуть забрати. Ну, я стараюсь робити, ну, мінімальні, які можливо, тоді ж якийсь толк є. Але все рівно. Послухайте, як вона рішить. Я завжди кажу, що маючи можливість вибору, скажімо, ось я би її не брав в жодному випадку. Ні цю, ні чайку, ні інші моделі, ні 132-гу. Є ще чайки, не знаю, є чайки 2, чайка 1, є мальва. Ну, мальва, можливо, трошки це перехід від подолки, від подоль 2М
такі якби вже машина з зігзагом. От, і вона вже, вона трошки по-іншому зроблена, човник, тобто гніздо човника не таке, тобто там чуть по-іншому воно кріпиться. Тобто воно кріпиться з задньої частини, а не звідси. Тобто звідси ля воно кріпиться. І воно трошки якби більш далі. Пізніші моделі ці, ну, особисто мені не подобаються. От, конструктивно. Якщо навіть подивитися, от, зверніть увагу на те, як рухається ігловод. Цей зазор, це просто люфт механіки, тобто цей люфт нічим не забрати. Тобто він просто там є і все. Тобто він невеличкий такий люфт. Люфт. От, коли ще оцей люфт, який йде між взад-перед від хитання, я забрав, то цей люфт ніяк не забереться. Він не... Ну, звісно, повинні бути люфти. Повинні бути люфти, інакше воно закуситься. Ну, знову ж таки, вони повинні бути мінімальні, тобто невеличкі, для того, щоб достатньо було, щоб вона якби не зажималася і крутилася. В цих машинах це неможливо. От, наприклад, так, заберу. Наприклад, якщо забирати люфт на копірних дисках, от, щоб він був чуть поменше. Справді там, можливо, трошки великий. Так, лівиця викрутка. Ось отак от. І трошки вниз. От, то машина потім може зажатися. Ну, зменшилось. Безумовно, машинка буде шита, тобто вона шиє, але навіть якщо вникати в роботу, не знаю, будь-яких там вузлів, ну, наприклад, не знаю, шпульний копачок, ну теж він так, ну ніби непогано, тобто його можна добитися нормальної там, натягу нитки можна добитися, можна зробити, аби воно отак вільно, а якщо ниточка трошки переміщається, тут, наприклад, по-іншому. Я вам зразу говорю, з цієї машинки ніколи цукерка не вийде. Тобто це машина з таким потенціалом, який, ну, антипотенціал. Тобто з нею проблеми будуть завжди. Яким чином її не крути, а скільки я їх вже перекрутив, і толку з них мало. Я завжди попереджую, я тихіше її не зроблю. І мені кажуть, добре, зробіть, аби вона шила. От по шиті це теж якби така капризулька. Лампочка наша під'єднується далі. Ось. Ну давайте ще під кінець я попробую все-таки трошки пошити. Ось. Попродіваю верхню нитку. Трошки ближче сюди. Можливо, когось ця машинка і добре шиє. Можливо. От. Але я дуже сумніваюся, що це швидше виключення, чим правило. Щось я по своїй необережності зламав класну голку. Вона просто випала. Треба дотягувати блискову викрутку.
Так, окей. Так, ліва-право проходить гарненько. Якщо на 0, по центру. Взагалі, що стосовно якоїсь там профілактики, треба змащувати у ній все, що є рухоме, металічне. Тобто все, що метал об метал треться, треба почистити, змастити. Ось, я в свою чергу роблю, ну, завжди починаю чищення, саме піднімаю ігольну пластину, знімаю її, чищу під нею, тобто відкручую повністю гніздо човника і розбираю його практично, а потім збираю назад. Тобто, щоб забрати всі, щоб саме гніздо човника було тихіше, трошки його, ну, там не знаю, якщо воно проходять, воно прям гудить, то можна чуточку забрати цей шум, якщо все-таки позабирати весь бруд, старе масло. Тобто особливо це стосується човникового механізму. Воно має бути чисте, ніякого бруду. От. Маслом можна його залити. От, подивіться, от є, от я тяну, так? А потім оп, і вклинить шпулька. Ну, кручу, вільно, потім оп, є, вільно. І потім в якийсь момент хоп, і заклинило. Чому? Не розумію. Давай. Так, для мені шкурки. Хоч давай отакі шпульки, і вони будуть акуратніші вже. Хоча ця шпулька, як подивитись на неї, теж акуратно. Вилита з алюмінію, однорідна, нема, щоб криві борти були. От, але пластмасова, мені здається, набагато краще. Тобто, якщо пластмасова шпулька, по-перше, вона не має тертя практично, і її важко буде закусити. Тобто, якщо я при намотці, зараз спробую перемотати нитку з таким чином. Так, звідси сюди. Так. Де вона там? Ось вона. Так, ну видно. Видно, давайте трошки ще посуну. Так, махове колесо відкручуємо. От, багато метати не буду, я і так не вишию і все. От, ще я хотів, інколи мене питаються, як же в мене машинка, ви знаєте, в мене махове, оце крутиться, а машинка не хоче. Я зажимаю, а воно не хоче. Я знов зажимаю, а воно знов не хоче. Одним словом, куча проблем, і не зрозуміло, яким чином з ними, з цими проблемами боротись. Ось. Давайте я коротко тут так торкнуся. От, фактично, цій конструкції вже, не знаю, сотня років. Хтось її придумав, ну, не дурний був, і придумав таку механіку, щоб не крутити всю машину під час намотки. Ось, а крутити тільки середній вузол намотки і все. Ось. І все, що дуже просте, його беруть, копіюють і використовують в інших машинах. Ось. Цей гвинт якраз. Тобто тут небагато деталей. Тобто оце, оце. І так, тут у нас, мабуть, розійшлися контакти трошки. Добре. І махове колесо. То воно вже безпосередньо приводиться в рух ремнем. І нічого там більше нема. Ось тут можна трошки змастити. Так, дірочка в мене в масленці дуже маленька. І так дуже-дуже мало дає. Ось. Ще я тут вже змащу.
Ну так, я стараюсь не лити масла прям, щоб воно стікало. Я страшенно цього не люблю, коли переливають. Але я завжди кажу, краще хай вона плаває від масла, чим буде суха і... От натяг трошки можна збільшити. Трошечки, трошечки. От зверніть увагу от на цей гвинт. От подивіться, чому зріз знаходиться збоку, не посередині оцього болта. Я розумію, що це болт. Його можна покрутити ключем, правильно? Але в нього є зріз, шліц під викрутку. І він зроблений збоку. Чому? Цього я не можу зрозуміти. Хто цей болт зробив, і який він був при цьому на зміні, коли ці болти робились. Ось, бачите, тобто, так, легко. Але нитка, якщо придивитися, коли вона защолкується на човник, вона все-таки буде ближче сюди йти. Тобто вона буде йти от звідси майже. Тобто не буде виходити десь отут, наприклад, на цьому згині перепані, а трошки ближче, тому що тут буде човник, він має таку якби виступаючу частину і проходить тут, і нитка постійно буде майже буде виходити звідси. Тобто ця пластина, вона чомусь трошки скривлена. Ну, Бог з ним, цю пластину можна підрівняти, і вона буде... Тобто її треба в одну сторону підняти вверх, а іншу опустити. І так я вам скажу, вся ця машина, розумієте, треба, хочеш, щоб вона працювала, її треба залізти всюди. Тобто, розумієте, це, типу, треба удосконалювати її, щоб вона працювала краще. Бо конструктори не захотіли зразу удосконалювати її, а подумали, а, і так все йде. От ця машина, це вона. От саме, і так все йде. Ну, ще мало. Ай. Короче, тут легко, а тут туго. Ще то. Дальше. Вернемося до махового колеса. Значить, це треба з'єднати з цим. Ось, бачите, тобто це крутиться окремо, видно, а внутрішнє воно не з'єднане. Інколи буває, що приносять мені машинку, ну і доцільно, щоб все-таки намотку робити окремо, не крутити цю машинку. А тут хтось взяв, так, молотком, все збито, та ж сама поверхня тут, вся збита, і потім махове колесо нагло посаджене до кінця і об'єднане. Тобто, ну, після такого вже якби висаджувати його назад, шліфувати поверхню і добиватись, щоб воно крутилося, ну, в мене бажання немає. Тобто, можна, звісно, поміняти і все поміняти. Тобто, ця деталь, вона шплінтується наскрізним таким шплінтом, і вона наглухо тримається там. На її в орієнтації, наприклад, її можна розкрутити, акуратно зняти, закрутити іншу, і вона вже буде. Далі, фракційна шайба, вона якраз служить для з'єднання. Тобто в ній є три зовнішніх бугорка і два внутрішніх. Внутрішні, крім того, ще подані в одну сторону. Ось. Ну, мова зараз буде йти про внутрішні. Внутрішні мають дивитися обов'язково на зовні, тому що потім за внутрішні частини буде вклинюватися оцей гвинт. От якщо придивитися уважніше, тут є такі якби полоси, лишилися на чорному фоні, лишилися такі насічки. Тобто, коли вкручується гвинт, він якраз впирається в цих два бугорочка. От три інших бугорочка, оцих три, вони вже будуть служити для іншої цілі. От, можна, я от поставлю бугорочок, от один, оцей верхній, наприклад, він буде дивитися рівно наверх. От, тепер акуратно закручую гвинт, щоб шайба не зіскочила. Опа. Тепер дивимося, куди в мене попала от оця маленький гвинтик. Тобто, уявімо собі, що він отут, при зажатому стані, буде в самому верху. І тепер я розкручую. Ось. Тепер подивимося. Він стоїть ось отут, бачите? Тобто, при розкручуванні цей гвинт піде наскрізь і впреться в цей бугорочок. І коли йде намотка, цей гвинт, оцей великий гвинт, він не розкрутиться самовільно. При цьому
При закручуванні цей гвинт не повинен дійти до слідуючого гвинта і перекрутитися. В даному випадку, якщо я поставлю ось таким чином, тобто цей слідуючий бугорок буде далі знаходитись трошки, і маленький гвинт до нього не дійде. От при закручуванні міцному, тепер я його можу втопити. От, і він там просто висить в повітрі, але коли розкручується, ось він впирається в попередній бугорок і не дає самовільно розкрутитися. Тобто, якщо я натискаю, крутиться, от, при зажиманні є. Ай, там нитка в мене була. Нічого, зараз дістану. Так, без шпульного ковпачка в мене намотало там внизу багато ниток. Отаким мені прийдеться зараз відкрити і забрати. От, за що я говорив, тобто при защолкуванні ось таким чином нитка буде фактично натягуватись оцією поверхнею човника до сюди. І вона буде фактично виходити ближче сюди, на цій стороні пластини, чим на тій. І якщо все-таки натяг різний з різної сторони пластини, то він, ну, недобре. Скажімо, воно має грати рівномірно з усіх сторін. Треба погратися, щоб воно так було. Давайте ще трошки змащу. Так. Човник вкладається просто в вільний простір. І там має бути невеличкий люфт. Люфт буде складати, ну, близько міліметра десь. Тобто в цей зазор між човником і штовхачем оцим, тобто буде потім проскакувати нитка. Тобто нитка, яка шиє, вона спочатку проскакує з одної сторони, а потім з іншої сторони вискакує і петля вже йде далі. Так, ось так от. Зуби тоді у верхньому положенні і... Так, щоб тут там отак от спільніше і пішло. Так, дивимося далі. Так, хвостик вверх. О, хтось мені розказував, що шпульний копачок, коли його закладати, він має щолкнути. Обов'язково, бо якщо він не щолкнув, значить він не зачепився. Ну, ця умова, якщо зберігається, якщо заносити з закритим замком і отак нести, тоді при запиханні він якби перескочить виступ на човнику і защолкнеться. Але все-таки шпульний копачок має нестися відкритим замком. Тоді виходить, що в нього є невеличкий оцей загнута частина, яка чіпляє шпульку за борт і не дає випасти. Тобто ви під час занесення можете його перевернути і при цьому шпулька не випаде. Але коли я заніс в глибину і відпустив, то ніякого защолкування не буде, тому що замок просто закривається, попадає в прорізь свою і все. Так. Ну, ось така в мене кусочок тряпочки, якось щось схоже на зимове, якесь таке поплотніше. Ну, давайте попробуємо, що ж ти їдеш. Так, крок за маленький, 4 мм. Я не знаю, як можна, наприклад, від собі, я працюю вдома, і прийшов я з роботи, і щось хочу зашити, і вже трошки пізнувато, ось, і я починаю цією машинкою гудіти. Хіба дуже помало, і по чуть-чуть.
завжди мені щось не подобається. Що ж там було? О, чому стала оця бяка? Це швидше за все пов'язано з натягом верхньої нитки. О, бачите? Я опустив нитку. О, аж тепер вона припіднялася і розслабилася. Тепер зажалася. Треба буде ще подивитись до натягу верхньої нитки і подивитися, як вона там зажата по глибині. Що ж вона бере і сама розслабляється. Ну, зажму трошки більше, пущу до кінця. Так, добре. Тепер попробую ще розширити зігзаг. Є? Чи знов тягнеться, як хоче? Ну, тягнеться. А чо? Одним словом, їй ж треба робити і робити, дивитись усюди, де тільки можливо. Тому що ця машина – це, коротше, вільне поле для удосконалень. От ти її просто береш і удосконалюєш, і дивишся, що ж там цього разу придумати. Так, добре. Ще трошки зажму. Ну. Раз. Я ще буду над нею сидіти. Ну, може, ще якийсь буде більший результат. Подивлюся, може, щось ще щось буде. Так. Провалюємо. Ну, дамо трішку. Трішку, ось так от. Крок мінімальний. Десь 1,5. Не знаю, ну не знаю, ну. От уже верх перетягує. Чого вартий звук цей? Скільки є хороших, гарних машин і робили головне в один в той самий час. От. Не знаю, скільки європейських машин я бачив. Просто казка. Я не говорю, що всі, що в Росії так робили. Навіть, от скажімо, Львівприлад, колись такий є комбінат, чи там підприємство, можна сказати, пробувало здерти японську машину Mini-Jaguar. І в якийсь час до мене попала така машина. От, і я теж дивувався, зробили, ну, скопіювали машину, але зовсім по-іншому. Тобто вся механіка десь схожа, як вона крутиться, теж схожа, але теж так сиро, так, можливо, не встигли, не знаю. Тобто це теж така сира, що довго мучився, поки хоч якісь результати. От. Скажімо, в радянські часи не бачив я по тому, що лишилося. Хоча скільки я там того жив, от народився в 78-му. От. Було мені 12 років, як я спався. От. Але скажімо, того, що я бачу, нічого хорошого там не робили. Скажу я вам. От, якщо якісь питання в когось будуть виникати, можу щось підказати. На цьому бувайте і не користуйтесь такими машинами.
І я вам кажу, віддавайте, даруйте, продавайте. Я не принципово не торгую. Тобто їх і без мене є багато. І такою машинкою, уявіть собі, що я таку машинку продав. І через тиждень скажуть, ой, щось у нас, ви знаєте, там щось не до кінця щось робить. Або щось робить так, або робить так, а я хочу шити якийсь тонкий там трикотаж, а вона не хоче його, вона його стягує. Ну, тому що, щоб цю машину зробити, я навіть не знаю, що треба зробити, аби її зробити так, щоб вона ніколи не була капризна. Мабуть, її не зробиш так. Коротше, маючи таку машинку, це як ви сказали про мопед Верховина, от день робиш, день їдеш, а ти, може, і того менше їдеш. От, або ще про якісь там радянську техніку, мототехніку. От. Це десь там одна категорія. От коли зроблено все на коліні, умовно кажучи, і сокирою. От таке враження від цієї металообробки. Як воно це все, от, включаючи від оцих от гвинтів, правильно? Контакти щось відходять. От, включаючи от від цих гвинтів, які неправильно зроблені, там, болтів. От такі гвинти, вони всюди, вони будуть сирі. Так, тут контакти треба піджати. Надто вони великі. Так, ну тепер. Тепер краще. Що би я з цією машиною зробив? Чесно кажучи, я би зняв з неї електропривід, а решту все десь в гараж. Гараж або десь, не знаю, за двері би постав, хтось би собі забрав, ну і на металолом би став. Ну, чесно кажу, це не та машина, на якій хочеться працювати. От. Все, до зустрічі. Будьте здорові.